А ще я вам нагадаю деякі правила та принципи, а також визначення, з якими ми з вами вже починали знайомитися на попередніх наших зустрічах. Отже, я вам нагадую. Правило перше, воно є головнішим. Якщо в документі є виділена область, усі інструменти діють тільки на виділену область. Я ще раз вам демонструю. Ось у нас якась полянка існує, яку я ось так зроблю. У нас є виділена область. Ми вже розуміємо, що якщо є виділена область, якщо ми там якийсь інструмент малювання беремо, то все це працює лише у виділеній області. Чому я акцентую і зараз на це увагу? Тому що навіщо ми це з вами розучували? Ось, наприклад, у нас з вами є виділена область, і ми її не бачимо з якихось причин. Наприклад, тут щось працюємо, запрацювались, беремо інструменти, вони не працюють, ми нервуємо і таке інше. Якщо ви не бачите виділену область, як дізнатись, чи є вона взагалі у нас з вами? У нас є така команда у головному пункті меню виділень, зняти виділення, буде селект на англійській мові Ctrl-D. Якщо у нас з вами активна ця команда, навіть якщо ви не бачите на зображенні виділена область таки десь там існує. Отже, про це ми з вами повинні пам'ятати. І ще у нас є одна причина, чому я про це так не те, а про це говорю. Тому що є ще одне правило, мабуть, я не встиг вас з ним познайомити. Якщо виділена область прозора більше ніж на 50%, вона не відображається на екрані взагалі. Що мається на увазі? Взагалі, яким чином ми можемо отримати виділену область прозор? Ми з вами навчилися завдяки властивості виділеної області, яка має назву розмиття, налаштовувати прозорість по контуру заданої товщини. Але це не якась вільна прозорість. Як можна редагувати ступінь прозорості виділеної області? Для того, щоб це робити, у нас є окремий режим праці. А цей окремий режим праці взагалі-то буде дуже цікавим людям, які мають художню освіту. Наприклад, ви гарно працюєте пензлями по холсту. І для того, щоб виділяти, ми можемо теж використовувати пензлі в нашому електронному холсті. Як це робити? На панелі інструментів знизу є друга кнопка перемикач режиму швидкої маски. Quick Mask, буква, гаряча клавіша Q. Натискаємо. Ми з вами знаходимося в режимі швидкої маски. По-перше, подивитись на панель шарів. Коли ми перемикаємось до швидкої маски, у нас тут зафарбовується активний шар. Це по-перше. А по-друге, подивитись на ярличок, де існує підпис до нашого документа, назва документа, собачка. Далі масштаб, а у дужках у нас з вами вказаний активний шар та кольорова схема. Ну, вона залежить від того, яка кольорова схема в документі. Якщо ми вмикаємо режим швидкої маски замість кольорової схеми у режимі редагування, ми будемо малювати потрібними кольорами. У режимі швидкої маски ми будемо створювати виділення. Тут ми звертаємось до попереднього нашого слайду, де в визначеннях є процес маскування. Маскування – це процес утворення виділених областей. Отже, режим швидкої маски по аналогії нам потрібен, щоб робити швидко виділення. Для тих, хто бажає користуватись пензлем. Обираємо пензель, і цим пензлем ми можемо працювати наступним чином. Бачимо ось якусь зону. Ми ось так
виділяємо. Незважаючи на те, що я користуюсь чорним кольором, бачите, індикатор кольору чорний, системне позначення маскованих областей в Photoshop червоне. Отже, після того, як ми зробимо пензлем потрібні маски, вийдемо з режиму маскування, ви побачите, що ось було зроблено виділення. Ну, взагалі-то у нас все вийшло, як завжди, навпаки. У нас зараз виділено все, окрім цього маска. Ну, тобто, якщо ми пензель візьмемо, ви будете бачити, що він буде малювати усюди, окрім лише тієї області, яку ми з вами обрали. Так, я повернусь. Для того, щоб це привести до норми, ми можемо скористатись командою інверсія. Виділення інверсія. І зараз, ось бачите, у нас з вами виділена саме та область, яка потрібна. Але якщо ми в такому режимі перейдемо до режиму швидкої маски, ми побачимо ось таку штуку. Тобто знов робимо інверсію, знов заходимо сюди і можемо далі працювати. Можна ластик використовувати, щоб це прибрати зайве. Можна використовувати ось тут пензлем кольори. Білий колір, як ластик працює, чорний колір працює, як колір малювання. Навіщо ми взагалі почали вивчати режим швидкої маски? Ну, по-перше, щоб краще почувались люди, які бажають і мають графічні планшети, бажають працювати в цьому режимі. Це по-перше. По-друге, у режимі швидкої маски усі інструменти малювання, в кавичках, у нас з вами будуть застосовані для того, щоб робити виділені зони. А як ми можемо регулювати ступінь прозорості виділення? Ми можемо двома методами регулювати ступінь прозорості виділених областей. Перший метод завдяки налаштуванню інструмента малювання, який ви використовуєте. Наприклад, якщо це пензель, подивитись на панель властивості або панель атрибутів інструменту, згори є показник непрозорості. А якщо ми будемо робити маски прозорі менш ніж на 50%, ось один мазок, ось другий мазок, ось третій мазок, четвертий, там п'ятий. Коли ми виходимо, бачите, ці маски у нас не відображаються на екрані взагалі. Але якщо ми спробуємо посунути цю зону, ви побачите, що ось вони, ці маски насправді існують. Тому в правилах я додав одне з правил, яке нам розповідає про те, що напівпрозорі маски не відображаються на екрані, щоб вас це не лякало і щоб ви розуміли, як ці напівпрозорі маски взагалі можливо робити. А якщо ми з вами декілька разів зробимо цей мазок, тобто тут на 40% прозорий і тут на 40%, то, пробачте, на 55% прозорий. Якщо ми їх складемо, то ось тут у місці перетину прозорість буде об'єднана або додана одна до іншої, і тут вже не буде ніякої прозорості, тому буде відображатися ця частинка. Ну, я маю надію, що ви зрозуміли, як з цим працювати. Це був перший варіант, як ви можете регулювати прозорість ваших виділених областей за допомогою налаштувань інструменту. Ну, ви бачите, що тут два перемикача є. Ми можемо і іншим перемикачем так само створювати прозорі елементи, мабуть.
Ні, не можемо, тому що він має назву потік і мається на увазі потік фарби, а не порозовість. Ладно. Таким чином ми розуміємо, що будемо використовувати дійсно показник прозорості. Другий варіант, який ми можемо використовувати для регулювання, це колір. Знов таки, для тих, хто привик працювати як технічний спеціаліст, показник для нас зрозумілий. Ми можемо замість цього показника змінювати колір. Тобто у нас існує чорний-білий 256 відтінків сірого, як ми це розуміємо з попередніх наших зустрічей. А навіть якщо ви тут будете обирати інший колір фарби, ось, якийсь блакитний, а в цьому режимі це все буде лише 256 відтінків сірого. Отже, якщо ви обираєте не чорний, а сіренький, це ступінь прозорості. Ось воно. І надалі, якщо не дуже прозоре, ось таке, якщо дуже прозоре, то не буде відображатись, але буде існувати. Якщо ви спеціалісти з технічним складом ума, ви можете запитати, а як же ми дізнаємось, що з кольору, наскільки тут прозоре? А для цього потрібно мати якусь художню освіту, розуміти, як працювати з кольором, ну, чи наші якісь курси праці з кольором передивитись, для того, щоб це розуміти. Якщо є розуміння, можете кольорами редагувати. Якщо немає розумінь, можемо редагувати, як завжди, це технарі полюблюють робити за допомогою налаштувань інструментарів. Ось, це ми з вами розглянули. Ось це правило. Рухаємось далі. Я вам нагадаю, що у нас з вами параметр ось цей. Так, бачите, переходимо в звичайний режим. У нас є параметр розмиття. Я вам нагадую, що це ширина зони переходу у прозорість по контуру виділеної області. Якщо у нас існує виділена зона, за допомогою цього параметра, що б ми там не робили, ми не зможемо ніяк на цю зону вплинути, тому що цей показник впливає лише на вновь створювані зони. Ось ми створили, ось надалася ось ця властивість. А що ж нам з вами робити, якщо ми бажаємо створити вже існуючим якимось виділеним областям, надати їм плавний переход у прозорість або розмиття? Нам необхідно скористуватись пунктом «Виділити», «Модифікувати», «Раструшовка». А у цього пункту є, в цієї команди є комбінація клавіш гарячих Shift F6. Ось. Тут ми кажемо, що ступінь там якийсь ось такий, пробачте, ширина зони. Натискаємо і отримали ось таку згладжену форму, що ми її спробуємо посунути, ви бачите, що тут дійсно плавний переход у прозорість був. Про це вказано тут у нас в правилах. Показник ось цей дії тільки на нові виділені зони, а якщо бажаємо створити для існуючої, ми з вами ліземо в головне меню, виділення, модифікація, розмиття або Shift F6. Це наше правило. Єдине уточнення, ми не зможемо цю властивість згорнути в іншу сторону. Ну, тобто тут розбрат 60 пікселів. Ми пробуємо за допомогою цієї команди розтушовки замість 60 пікселів зробити тут 2. Бачите, ніяк воно не працює, не впливає на цю зону.
Ось про це потрібно пам'ятати, коли ми з вами працюємо. А якщо у вас версія Photoshop, починаючи з зимки 23-го року, а у нас з вами під час праці з'являється вспливаюча палітра з допоміжним інструментарієм, тобто тут раніше ми могли відмикати виділені зони за допомогою цієї команди, а зараз у нас ось є кнопка, яка за це відповідає, коли у нас є виділена зона. Ну, тут і декілька інших приємних кнопок існує. Але якщо Photoshop у вас до 23-го року, у нас з вами не було цього приємного устаткування. А також я вам нагадаю суб'єктивне правило дизайну. Якщо бажаєте отримувати гарні композиції з вашими об'єктами, які ви обираєте з інших документів, будь ласка, завжди, неважливо, що ви там виділяєте, у вас повинно бути завжди показник розмиття в інструменту виділення, ну, 1-2 пікселя принаймні, залежить це дійсно від розміру та технічної якості розподілу вашого документа. Да? Ось для чого? Для того, щоб надати м'якість контурам ваших об'єктів, щоб вони вписувалися. Ну, ви це пам'ятаєте з прошлого нашого заняття, це ми просто повторюємо трохи наш з вами матеріал. А отже, рухаємось далі. Нам потрібен хаврашок, з котрим ми далі трохи попрацюємо. Одну хвилинку, ось у нас з вами є наш хаврашок. Так, в мене воно трохи підтормажує з глюками чомусь сьогодні. А ось у нас є хаврашок. Так, навіщо нам хаврашок? Хаврашок – доволі складна істотка у нас з вами, да? Для того, щоб її виділити. Ми можемо ввечері сісти, навіть по напівавтоматизованим інструментам, почати працювати, виділяючи наш складний об'єкт хаврашок. Ось уже північ минула, ось уже 2 години, 3 години ночі, а нам потрібно відпочивати, а ми приймаємось, виділяємо наших хаврашків. Виділили цього хаврашка. Так, ось про це я забув, бачите. А що, який негаразд у нас відбувся, да? Розмиття дуже велике, тому мені приходиться до 5 ранку ще це робити, для того, щоб хаврашок був потрібний. Зробили. Ура! Але нам потрібно відпочивати, вимкнули, після обіду прокинулись, поїли, вже вечір. Знов відкрили наш хаврашок, і таким чином наше життя і проходить в хаврашкових виділеннях кожного дня. Ось, щоб уникнути цього дня сурку, ми можемо в фотошопі зберігати виділені зони. Ну, правою кнопкою я шмакнув, коли у вас виділений інструмент виділення. Обираємо документ. Новий канал і ім'я нашого хаврашка. Хаврашок. Далі знімаємо виділення, контур D натискаємо, наприклад. І, наприклад, нам навіщо-то потрібна ось ця квіточка. Далі я іншим методом виділення зберегти виділення, зберігаю це. Квіточка. Окей. Control Deselect. У нас є ще один якийсь ось такий об'єкт. Знов зберігаємо його. Зберігаємо. Ось воно, да? Ліст. Далі. Куди зберігаються ось ці виділені зони? Вони до документу зберігаються. Отже, ми для того, щоб їх завантажити, користуємося завантажити виділення.
обираємо документ. Тобто, якщо декілька документів відкрити, ми можемо зони, які збережені в інших документах, використовувати. Далі обираєте наш хаврашок. Якийсь тут уже багато хаврашків. Так, це не наш хаврашок. Чомусь там потрібно було створити новий документ, мабуть, з прошлого заняття. У нас тут збереглись інші якісь хаврашки. Ось наш хаврашок завантажений. А під час того, як ви завантажуєте, якщо у нас з вами нічого виділеного немає, то ось ці елементи, вони не активні, операції так. Якщо вже існує виділена зона, коли ви завантажуєте попередньо завантажена, так, лістик, ось тут є можливість або знищити зону і підвантажити нову, або одно до іншого додати, тралі-валі, тобто чотири ось ці перемикача, вони перекочували ось сюди. І ось у нас дві зони буде виділено, квіточка з лісточкою. Далі, коли ви обираєте завантаження, ви бачите, що спочатку є назва документу, а з іншої сторони є назва якогось там каналу. Що за канал, про що йдеться? Річ у тому, що прозорі області зберігаються у формі каналів, а у нашому з вами документу, і звідки є визначення. Є поняття альфа-канал. І альфа-канал – це збережено в документі виділена область. Щоб ви не лякались цього поняття, просто збережена штука. Але оскільки ми з вами розуміємо, що є якісь канали, а ми з вами вже зрозуміли, якщо ось сюди подивилися, що у нас існує палітра каналів. Тобто, якщо ми з вами перемкнемося до палітри каналів, ось сюди, ви побачите, що всі наші виділення, вони ось в такої формі зберігаються. Канал з назвою хаврашок, альфа-канал з назвою листок, альфа-канал з назвою що там якийсь хаврашок і таке інше. Тобто ми бачимо, яким чином з технічної точки зору зберігаються наші виділені зони. Це або чорна пляма на білому тлі, або біла пляма на чорному фоні, в залежності, як нам з вами це потрібно. А ще, що це нам дає? Ну, те, що інструментами малювання ми можемо змінювати форми наших виділених зон ось цих, да? А далі ми можемо підвантажити це, щоб передивитись, чи насправді зміни там відбулися. Насправді зміни дійсно відбулися. Крім того, використовуючи палітру каналів, ми можемо дуже швидко завантажувати без яких команд ось ці виділені зони. Для цього натискаємо клавішу Ctrl на клавіатурі, шмакаємо на відповідну мініатюрку. І у нас завантажується те чи інакше, та чи інакше виділена зона. Дуже швидко, дуже просто, маю надію, що дуже зрозуміло. Якщо у вас виникає питання, що це згори? Згори у нас існують кольорові канали в залежності від кольорової схеми. Зараз кольорова схема з трьох променів складається, і ось Red, Green, Blue – три цього променя. І ми з вами можемо подивитись у кожному каналі окремо, це зелений, це синій, це там червоний. Об'єднуючи ці три випромінення, повнокольорове зображення у нас з вами отримується. Якщо у нас поліграфічна схема, у нас чотири кольори фарби використовуються: циан, маджента, єлоу і блек. І таким чином ми з вами теж
можемо дивитись, скільки іде цієї фарби відповідного кольору у нас застосовується на зображенні. Тобто ці кольорові канали ми теж можемо регулювати під час кольорової корекції за наших потреб. Або для того, щоб обирати за кольором якісь об'єкти, це теж можливо. А ось таким чином ми можемо працювати, ну а тут можна їх дублювати, видаляти і таке інше, якщо вони нам взагалі не потрібні. Ви можете вмикати індикатор відомості цієї зони для того, щоб бачити і зображення, і бачити цю зону. Системний колір у нас ось такий красний, показує масковану або замасковану зону, тобто що таке маскування, процес виділення, да? Це нас теж не потрібно лякати. Отже, ми з вами передивилися правила, які там були під час цього. Рухаємось далі, розглядаючи інструментарій виділення. Так, хворошок, мабуть, мені поки ще не дуже потрібен. У нас є досить цікаві команди, з котрими ми ще могли не дуже розібратись. У пункті виділення існують автоматизовані команди, які можуть нам якось допомогти. Ну, наприклад, у нас є команда, яка дозволяє обирати за кольором наші зони на зображенні. Ось таким чином вона працює і виглядає. Є панель налаштувань, що містить мініатюру, а є піпетки, та саме Edit Drooper на англійській мові. Ми піпетками можемо у зображенні шукати ті кольори, які бажаємо виділити. Також є повзунок, який дозволяє додати відтінків цього кольору, щоб більшу частину цього кольору було виділено. Ось таким чином це працює. Це один з варіантів праці діапазона. Далі можна робити інакше, додавати піпетку з додаванням і ось ще інші якісь кольори додати, або інші якісь кольори прибрати, якщо вважаємо, що вони були зайві. Рухаємось далі. Також існує можливість відображати на базовому холсті результат дії цього інструмента. Ну, мені якось подручніше ось так працювати. То також ми можемо обирати просто за кольором з бібліотеки кольорів. Ось бажаємо щось зелене прибрати, тобто знайти, і нам кажуть, що цей інструмент рівно такого зеленого кольору не знайшов на зображенні. Спробуємо жовтий. Жовтий повинен був бути, але чомусь теж не бажає нам працювати. Тобто ці зони, вони на 100% не співпадають з цими кольорами. Так, я його до попереднього стану наближу. Чому? Тому що усі інструменти Photoshop, вони запам'ятовують ваше налаштування. Як ви його налаштували, так він і наступного разу при користуванні буде виглядати, якщо ви тут щось наберете дивне, то з цим інструментом буде працювати не дуже зручно. Рухаємось далі. Що у нас є з команд? Для виділеної зони у нас існують наступні команди. Це команди модифікації. Є ось, ну, розтушовку ми вже сьогодні роздивилися. Наступна команда – це межа, яка створює рамки заданої ширини. Навіщо це потрібно? Ну, мабуть, там для того, щоб ми мали змогу зафарбовувати, створювати якісь дивні рамки. Да? Це один з прикладів. Далі. Є команда, яка має назву «Згладжування вуглів».
кутів, пробачте, ось скоси створює фаски на кутах, і у нас з вами ось така штукенція. Да? Гарна команда. Команда, яка збільшує розмір виділеної зони, ось на 100 збільшили. Команда, яка зменшує розмір виділеної зони, зменшили на 100, вона стала менше. Тут я просто вибачаюсь за локалізацію. Локалізація тут некоректно зроблена. Це команда збільшення, це команда зменшення. І на англійській мові там expand, extract, це зрозуміле поняття. Чому у нас тут щось таке вийшло? Розгорнути ще хоч якось, а ось об'єднати це, мабуть, не зовсім зрозуміло, що з чим ми тут об'єднуємо. Це зменшення. Ось ми переглянули пункт модифікації. У нас існують, окрім цього, автоматичні та полуавтоматичні команди. Ну, наприклад, повернемо нашого хврашка. Да? У нас є хврашок. Виділили відповідний шар і натискаємо команду суб'єкт. Тобто виділити хврашка. Нейромережа аналізує зображення, знаходить нам нашого хврашка. І ви бачите, що зараз відбулося з цією командою. Нейромережа, ну, окрім хврашка, ще захопила дещо зайве. Тобто нам в ручному режимі якимось інструментом прийдеться ось це зайве усунути. Ось так, якось там. Ось так і доредагувати. Спробуємо скористатись у автоматизованих інструментах кнопками обрання хврашків. Натискаємо кнопку обрання хврашків і бачимо приблизно той самий результат. І спробуємо нейромережу окремим інструментом виділення хврашка. Шибуршим по зображенню, а ось цей інструмент, він, бачите, гарніше працює, якщо не команда, а окрема якась технологія, яку підвантажують, підгружають, і з хврашками воно працює ще краще. А ось, ну, я думаю, що вам сподобалось нагадування хврашкових інструментів. Рухаємось далі. Зону виділеної області ми можемо пересувати, порожню зону ми можемо пересувати, якщо користуємось інструментом виділення у режимі першого всього перемикача. Да? Да. Рухаємось далі. Якщо ми повинні змінити порожню зону виділення області, ми користуємось пунктом виділити, трансформувати. Ось таким чином працює інструмент трансформації порожньої виділеної зони. І я вам ще раз нагадую, що це ось ця команда саме в меню виділення. Що ця команда нам дозволяє? Є у нас габаритний контейнер та керуючі точки контрольні, завдяки котрих ми можемо змінювати. Далі, у нас з вами, якщо правою кнопкою мишки шмакнути, є режим масштабування, обернення, нахилу, викривлень, перспектив. Ну, безліч ось таких команд, які дзеркалення, оберти та таке інше. І навіть є деформації з використовуванням площин із бібліотек. І ці площини ще можна буде редагувати. На порожній зоні вже ж це все марне буде. Але якщо враховувати те, що у нас
А такі самі інструменти є для трансформації зображень. Це буде для вас цікаво. Ми можемо підтвердити або скасувати, або за допомогою вспливаючої палітри у сучасних версіях, або за допомогою кнопок застосувати та відмінити у стандартних старих версіях, або натискаючи Enter застосувати або Escape на клавіатурі. Отримали виділену зону і щось з неї якось з нею попрацювали. А крім того, ми з вами бачимо, що є команда, яка дозволяє спробувати знайти або сумірні пікселі, або подібні. Ось таким чином, ви бачите, вони працюють за кольоровою ознакою. За кольоровою ознакою. Так, трансформування можливо вмикати за допомогою ось цієї панельки, теж тут вона є. Рухаючись далі, може нас з вами зацікавити команда, яка автоматично шукає, де ж в нас небо. І пробує проаналізувати зображення, виділити небо. Далі ми його можемо якось там змінити на краще або не дуже на краще, як ото кажуть, да? Розфарбувати, зробити якийсь марсіанський пейзаж. Але ви бачите, що ці команди автоматичні, вони на 100% не працюють, тому що, бачите, небо крізь ліству, воно не було визначено. І нам все це вручну прийдеться якось допрацьовувати. А нейромережі поки ще у нас розвиваються на 100%, вони ще не працюють. Тому нам трошки прийдеться ручками щось доробляти. Так, ми з вами нібито розглянули здебільшого все це. Рухаючись далі, ми подивимось, як виконувати нашу другу лабораторну роботу з інструментарії виділення. Там нам з вами потрібно буде теж попрацювати інструментами виділення, як і у попередній нашій лабораторії.